Рівненські сервіси вчать працювати по-європейськи. У рамках програми «ПУМ» на Рівненщині з робочим візитом перебував голландський експерт. Його завдання – розробити стратегію так, щоб клієнти отримували максимальну якість пального за доступними цінами. Ринок не стоїть на місці і постійно змінюється, і тому дуже важливо для них стати маркетинг-орієнтованою компанією. Ця заправка досить таки нова, і клієнтам приємно сюди приїздити. Крім цього, важливим є якраз реєстрація цих клієнтів, тобто їх ідентифікація, отримання адрес, телефонів, їхніх контактних даних, щоб задовільнити їхні потреби. Працівники автозаправки кажуть, за час перебування голландського експерта отримали цінний досвід та вже знають, над чим потрібно працювати. Зараз, перейнявши досвід саме системи лояльності та по роботі з клієнтами, ми готові змінюватись та більше уваги приділити саме маркетинговій стратегії, стратегії клієнтоорієнтованості для того, щоб в подальшому давати набагато більше, ніж клієнти очікують від нас, адже по прикладу Голландії та інших іноземних країн, ми бачимо, що це є зараз тренд в маркетингу, клієнт завжди на першому місці. Представник регіонального центру з інвестицій та розвитку Юрій Трачук розповідає, на Рівненщину запросили одного із найкращих іноземних експертів з лояльності. Завдячуючи його 35-річному досвіду і постійній практиці, хоча він зараз вже не працює в компанії, а є пенсіонером, однак його багаж знань та його бажання все-таки дозволяють запроваджувати найкращі стратегії в маркетингу. Нагадаємо, експертна програма ПУМ надає послуги малому та середньому бізнесу на безкоштовній основі. Фінансування здійснюється за рахунок коштів платників податків з Королівства Нідерланди.